Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Громадські слухання щодо модернізації системи централізованого теплопостачання Тернополя не відбулись. Тернопільський суд продовжив термін тримання під домашнім арештом Володимира Білашевича, підозрюваного у справі щодо вбивства 20-річного Віталія Гнатишина. Майже 300 осіб долучились до першого обласного форуму сім'ї «Щаслива родина, міцна Україна». Сьогодні громадські слухання щодо модернізації централізованої мережі теплопостачання Тернополя, які ініціювало Тернопільміськтеплокомуненерго, у Тернополі не відбулись. Зареєструвались на них 80 осіб, про це повідомив головуючий прес-секретар цього підприємства Олександр Лазарчук. Що стало причиною скасування громадських слухань? Про це дивіться у репортажі Соломії Струс. Розпочались слухання о 14:30. Учасники реєструються. Сьогодні у нас відбуваються громадські слухання щодо плану екологічного та соціального управління в рамках проєкту підвищення енергоефективності в секторі централізованого теплопостачання, який впроваджується в місті Тернополі. Тернополянин Денис Милий запропонував голові зборів обрати лічильну комісію. Добре, нема проблем. Я знаю. Добре. Я хочу поставити ще раз на голосування питання обрання секретаря. Я запропонував, шановне товариство, будь ласка, послухайте, я запропонував Захарків Мар'яну Володимирівну, аналітика з інвестицій. Хто за? Тримаємо, не опускаємо руку. На даному етапі я не можу зрозуміти, тому що озвучено було громадські слухання на рахунок, так як звучить, модернізація централізованого теплостачання міста Тернополя. Але судячи по тому, на громадське слухання воно навіть і близько не схоже, тому що не дотримується регламенту ніякого. Тернополянин Богдан Брич разом із головою зборів Олександром Лазарчуком з'ясовують порядок формування зборів громадських слухань. 10% має бути членів громадських організацій. Там є положення, це комісія обмежена. Так. Хвилиночку. Це тоді, коли громадські слухання ініціює громадські. А ми ініціюємо як представники підприємства. Ви не приватне підприємство, ви є створений органи, тобто громадою, комунальне підприємство. Тернополянин Андрій Юрик вносить пропозицію включити у порядок денний громадських слухань питання щодо торф'яних котелень. Пропозиція про закриття торф'яних котелень Тернополя. Так. Саме будемо. Ви можете внести свою пропозицію, щоб ми її внесли в протокол? Ми вислухаємо і тоді будемо приймати рішення, чи голосувати, чи ні. А я пропоную поставити питання на початок про заборону. Перше ми цим, а потім ми їх послухаємо. А потім можна говорити, наскільки я розумію, ми не можемо дійти до якогось. Дана вказівка головуючому, щоб цього питання ніде не фігурувало про закриття котелень. Всього-навсього. Тільки одне єдине питання. Йому на самому початку дана установка, щоб цього питання ніде не фігурувало. На жаль, в Тернополі є дуже болюче питання щодо модернізації котелень і переобладнання їх на турф. Але цей проєкт конкретний, він не стосується цього питання. Люди, на жаль, були введені в оману місцевими ЗМІ,
що до суті питання і прийшли протестувати проти саме переобладнання котелень на торф. І вони не бажали вислухати по суті питання, які будуть впроваджуватися в рамках цього проєкту. Світовий банк в рамках цього проєкту не працює з жодним торфяним або вугільним обладнанням. І ми намагалися донести це до всіх громадян, що зібралися, але, на жаль, вони не захотіли нас почути. І складається така ситуація, що місто може взагалі втратити можливість модернізувати саме газове обладнання і перекласти магістралі, які вже дуже зношені, на нові попередні ізольовані труби, якщо не буде дотримана процедура ознайомлення громадян. Люди, не зрозумівши того, що проєкт, який ми пропонували, не забажали його слухати, тому що я вважаю це через те, що якісь невідомі особи, можу сказати, в мережі Facebook вчора, сьогодні закинули інформацію, що на цих громадських слуханнях буде обговорюватися питання реконструкції котелень під торф. Це абсолютно не має ніякого відношення даний проєкт до торф'яних котелень. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, громадські слухання щодо модернізації централізованої мережі теплопостачання Тернополя, які ініціювало Тернопільміськтеплокомуненерго, тривали 1,5 години. Сьогодні Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під домашнім арештом Володимира Білашевича, підозрюваного у справі щодо вбивства 20-річного Віталія Гнатишина. Також на суді допитали свідків у справі вбивства. Подробиці засідання дивіться у сюжеті Любові Гадомської. Початку судового процесу очікують батьки, родичі, однокласники, друзі Віталія Гнатишина. Підтримати родину хлопця приїхали представники 4 громадських організацій зі Львова, Івано-Франківська, Рівного та Тернополя. Загалом понад сотня осіб. Про це нам повідомила правозахисниця з Рівного Любов Українчук. Вона каже, аби акція підтримки відбувалася у правовому полі, підготували письмового листа до Тернопільської міської ради. Нам сказали, що згідно чинного, тобто їхнього чинного статуту, який прийнятий депутатами міської ради, вони прийняли рішення, де написано, що подібні заявки мають подаватися за 1 добу. Але це протирічить іншим вищим законам, і в тому числі закон на мирні зібрання і основному закону Конституції. І якщо будь-який законодавчий акт не відповідає нормам Конституції, він є недійсним, тобто неправомірним, а значить незаконним. Працівники міської ради, вони не виконали в першу чергу своїх функціональних обов'язків. Якщо вони відмовляються брати, вони б мали б мені написати, тобто чому вони відмовляють прийняти цей лист. Я сама повідомила працівників поліції в телефонному режимі, щоб вони забезпечили правопорядок. Це судова зала у цокольному приміщенні Тернопільського міськрайонного суду. Слухання розпочали з перегляду додаткових відеофайлів із камер спостереження поблизу нічного клубу «Алюр». Їх представив державний обвинувач Андрій Левчук. Вуйко вказав працівникам охоронної фірми на особу, схожу на обвинувачення Білишевича, що вчинив кримінальне правопорушення, і поліції, і в подальшому охороняли сумку від доступу сторонніх осіб. Далі суд дослідив речові докази. В сейф-пакеті міститься інший сейф-пакет, який був направлений експерту для дослідження вказаного об'єкту. Захисник обвинуваченого Володимира Білашевича Максим Майка подав клопотання щодо заперечення представленого доказу. Заперечуємо щодо можливості дослідження такого доказу та використання допуску зазначеного предмета в якості доказу в ході судового розгляду. Прокурор, ваша думка відповідно до даного заперечення? Я ще висловлю наступну думку з приводу поданих заперечень. Вважаю, що вони є необґрунтованими. Долучивши речові докази до матеріалів кримінального провадження, суд допитав батьків та друзів Віталія Гнатишина, які були свідками інциденту та отримали травми. Дарендех наніс удар Віталію Гнатишину. Віталій Гнатишин вже просто такими кроками, хиткою ходьбою почав відходити назад, а Дарендех підійшов до нього і добив.
Підсудний Сергій Терендех просив батьків Віталія Гнатишина вибачити його. Я у те вибачення не вірю, бо людина хоче себе вигородити. Не готова пробачити, абсолютно не готова пробачити в зв'язку з тим, що він забрав наше найдорожче життя, нашого сина. Пробачення не буде. Ми вимагаємо саме максимальне покарання. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини. Ми звернулись також за коментарем до Тернопільської міської ради з приводу відмови у реєстрації листа від імені громадських організацій, які прийшли до суду на засідання. В даному випадку йдеться про виконання статуту і норм статуту Тернопільської міської громади, який був ще прийнятий у 2011 році. В статуті чітко вказується, що про мирні зібрання будь-які мешканці повинні повідомляти не пізніше, ніж за одну добу. В даному випадку прийшли представники подавати документи зранку, тобто, що за кілька годин відбувалася акція. Зазначу, це вже третє судове засідання у цій справі. Перше відбулось 26 жовтня цього року. Тоді суд обрав міру запобіжного заходу для підозрюваного Сергія Терендеха – тримання під вартою. На судовому засіданні 22 листопада суд продовжив термін тривання під вартою Сергія Терендеха ще на 2 місяці. Ще один підозрюваний – Володимир Білашевич – на час розслідування справи перебуває під домашнім арештом. Зазначу, Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня цього року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Білашевича із Тернополя. Було порушено кримінальне провадження за фактами хуліганства і заподіяння важких тілесних ушкоджень. У Тернополі затримали 4 чоловіків, які розповсюджували наркотики. Правоохоронці оголосили їм звинувачення і обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 576 тисяч гривень, повідомив начальник обласного управління протидії наркозлочинності Нацполіції Михайло Димеда. За його словами, у Тернополі житель Миколаївської області та 8 осіб, які йому допомагали, через інтернет продавали марихуану. На території міста Тернополя, а також інших обласних центрів, а саме, зокрема, Хмельницький, Вінниця, Львів, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Житомир, Рівне, Київ, Чернівці та Луцьк, в яких функціонувала дана робота телеграм-аккаунт. Дані особи є уроженцями інших областей та являються студентами вищих навчальних закладів в місті Тернополь. До складу групи входили так звані закладчики, які займалися фасуванням марихуани та розкладанням її по вищевказаних містах методом закладу. Після чого інформація про місце заходження даних закладок останні надсилали оператам, які в свою чергу завантажують їх в інтернет-магазин. Працівниками управління протидії наркозлочинів спільно з слідчим управлінням та працівниками управління Кавного Рожку протидії та вів людьми стратегічних розслідувань кінологічного центру під процесуальним керівництвом прокуратури Тернопільської області проведено ряд обшуків за місцем проживання даних фігурантів, в ході яких нами було виявлено та вилучено електронні ваги, мобільні телефони, банківські картки, пристрій для вживання наркотичного засобу марихуани, аерозольні балончики, сім-карти, комп'ютерну техніку, грошові кошти в сумі 17 тисяч гривень, а також наркотичний засіб марихуану масою близько 3 кілограм. 4 учасників даної злочинної групи було затримано в порядку статті 208 КПК України та обраний міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Тернополі відбувся перший обласний форум сім'ї «Щаслива родина. Міцна Україна». Долучились до нього близько 300 осіб – це педагоги, психологи, священники, представники влади і громадських організацій області, повідомила заступник начальника обласного управління освіти і науки Ганна Зварич. Детальніше про це далі у сюжеті. Проходить реєстрацію для участі у форумі подружжя з Тернополя Богдан і Ольга Чайківські. Разом живуть 28 років, виховують 3 дітей. Зараз велика дуже проблема є в сім'ї, тому що в сім'ї, як такі, немає такого правдивого діалогу між подружжям. І тому ми, коли зазнали такої кризи в своєму подружжі, які ми 15 років назад були на перших реколекціях, відчули, що таке діалог, як ним користуватися, так користуватися ним як добре загостреним інструментом, який є дієвий, який може бути любов, злагода, мир, спокій, якщо є правильний діалог, яке є розуміння, коли дружина не тільки ставить претензії, а вміє слухати, а чоловік так в такому взаємному.
стараємося брати участь в всіх заходах, які відбуваються десь на рівні церкви, для того, щоб презентувати спільноту, щоб чим більше родин, подружніх пар могли взяти участь в такому заході. І кожна збережена сім'я – це щастя дитини, це щастя родини, це щастя України. Отець Мирон виховує семеро дітей. Троє з них взяв на виховання з інтернату у свою сім'ю. Він розповів учасникам форуму про свій досвід у вихованні дітей. Ми хотіли якось так, навіть своєю присутністю у цій панельній дискусії, звернути увагу, що сім'я – це є перш за все зв'язок. Зв'язок, який є між двома людьми, чоловіком і дружиною, це найголовніше, і цей зв'язок є в Бозі. Цей зв'язок є скріплений і побудований на цій християнській традиції, на святій тайні подружжя. Експерт з питань сімейної політики та сімейних відносин Андріан Буковинський розповів учасникам форуму про виклики та завдання, які стоять перед українською сім'єю. Статистика на загал по Україні – понад 65% розлучень. Більше половина українських дітей росте і виховується без рідного батька. Основна проблематика полягає в неготовності людей до створення сім'ї, неготовності до виховання дітей і відповідального батьківства. Тому ми презентуємо цілий ряд освітніх програм, в тому числі підготовки до подружнього життя. Директор Мишковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Андрій Чернець з педагогом працює 22 роки. Каже, сімейні цінності застосовують на уроках християнської етики, образотворчого мистецтва, української літератури, світової літератури, історії. Школа зацікавлена в тому, аби була збережена сім'я, щоб діти, відчуваючи себе в родині добрими, щирими, приходили до школи, і це теж була для них своя родина. Чого ми прагнемо, практично усі колеги, мої колеги прагнуть цього, аби добитися тої широкої цілі єдності між родиною, між педагогами, між батьками, між учнями. Також педагоги обговорили концепцію нової української школи з урахуванням сімейних цінностей. Ми передбачаємо, що буде окремий курс підготовки вчителів, які зможуть викладати цей предмет «Основи сім'ї». За цим, звичайно, що після форуму ми будемо мати декларацію, щоб все-таки захистити українську традиційну сім'ю. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. За словами Ганни Зварич, минулого року вперше відбувся Всеукраїнський форум сім'ї, а цього року такі ж форуми проводять в областях. Тернопільщина – 14-та область, де цьогоріч проходить цей захід. Сьогодні у Тернопільському художньому музеї відкрили виставку «Віктор Лупійчук і побратим. 30 років разом». Семеро художників, які входять до гурту – Віктор Лупійчук, Петро Зварич, Ігор Турчин, Микола Груць, Ярослав Гладиш, Олег Дмитрів і Володимир Фльорків – представили 128 авторських робіт. В експозиції – різьба по дереву, живопис і графіка. Подробиці у сюжеті. Керівник гурту «Побратим» Віктор Лупійчук розповідає, 30 років тому художників об'єднала народна тематика. У 90-х роках група молодих художників, ще тоді молодших трошки, енергійніших, то було 30 років назад, зібралася в основному за тематикою робіт, зібрався гурт. Бо всі працювали в українській національній тематиці, в козацькій тематиці. Всі були під враженням робіт Володимира Лупійчука. Через то ми, то мій батько, так. Через то ми рахуємо його десь духовним, руслокословним вдохновітелем гурту «Побратим». Зібралися і вирішили робити виставки. Віктор Лупійчук на виставці представив 16 робіт з різьби по дереву. Показує найновішу шопку, яку створив у цьому році. У ній об'єднав дві роботи батька скульптора Володимира Лупійчука, які зберігалися в майстерні, решта – його власні. Володимир Фльорків виставив 5 робіт з різьби по дереву – шкатулку, дзвіночок, табуретку, 2 столи. Один із них – це кармічний стіл, який визначає, скажімо, чисто людське бажання жити. Це є питання добра і зла.
воно має інкрустацію, певні кармічні знаки, які дозволяють людині бути, скажімо так, духовно багатим, незалежним від якогось певного матеріального смислу життя, суті самої. На цій виставці Петро Зварич представив 12 робіт. Це живопис Олія. Ось цю картину він назвав «На побаченні». В образах козака та української дівчини художник побачив себе та свою дружину. Це велика, так називаю, для нас така дружня спілка, бо розпадається, розбігаються по якихось тих чи інших умовах, чи за кордон. А в нас, правда, і ніхто не виїхав за кордон, і ніхто не поїхав на роботу, і всі якось так помаленьку тут даємо раду. Микола Груць для виставки відібрав 7 картин. Я останнім часом відійшов від тематики гурту «Побратим». Ми раніше створили роботи національну, козачину. Ще змінилися, зараз більше працюю в жанрі урбаністики, тобто малюю вигляди міста Тернополя. Просто люблю малювати наше місто в різні пори року, в різні настроєві роботи такі от. Директор Тернопільського художнього музею Ігор Дуда каже, члени гурту «Побратим» продовжують мистецькі традиції українського скульптора Володимира Лупійчука. Мені здається, що тут якраз в основі цього гурту є наша українська патріотична тематика. Це звернення до історії, до козаччини, до фольклору, до історії нашої. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, на виставці «Віктор Лупійчук і побратим 30 років разом» свої роботи представили Віктор Лупійчук, Петро Зварич, Ігор Турчин, Микола Груць, Ярослав Гладиш, Олег Дмитрів, Володимир Фльорків. Мистецький гурт «Побратим» у 1990 році організував Віктор Лупійчук. До нього входять різьбярі і художники. У 1993 році на основі гурту у Тернополі створили школу народних ремесел, яка діє дотепер на вулиці Новий Світ. На цьому у мене все. За кілька хвилин в ефірі «Тема дня», тож залишайтеся з нами. І наступний випуск новин на каналі ТТБ дивіться о 20:40. Побачимось.